і сестри, разом із вами я хочу сказати слава Ісусу Христу, Господу Богу нашому, підбадьормося і підкріпімося Духом Святим на цьому місці, тому що Господь, Він є живий Бог, Він присутній сьогодні тут серед нас. Ви знаєте, я так думав, що, про що мені говорити, про що мені сказати на зібранні, яке буде в суботу. І потім думаю, ну, я відкрию Біблію, і що мені Господь відкриє на таку тему, я і буду готувати. І Господь так розположив в серці, чи так відкрилася Біблія, бо я якраз і хотів на таку тему говорити. І буду говорити про тему вдячності і невдячності. Тема вдячності, дорогі брати і сестри, це добра тема, хороша тема. Про неї можна багато що говорити і багато що сказати, дуже приємні слова. А як казати про тему невдячності? Це важка тема. Про неї говорити трудно, бо це негативна тема. Тому я більше буду говорити про тему вдячності. І коротко розкажу також про ті нюанси і про ті риси невдячності, які можуть траплятися, не маючи нікого на увазі, нікого з нас на увазі, тому що це дуже різні, сильно різні поняття, вони сильно відрізняються один від одного. Уявімо собі, як тепле літо, гарна погода, сонце, море, пісочок, і з другої сторони буревій, який вириває дерева з коріннями. Отака пропасть між вдячністю і невдячністю. Це така пропасть, як між війною і миром. Тут мир в нас, в Тернополі. Їздять машини, люди ходять, щось роблять. Там в них йде війна, і вони кажуть, хто вирвався звідти з зони цієї, де військові події відбуваються, що це пекло, що вони звідти там пекла. От така пропасть приблизно між вдячністю і невдячністю. Я хочу говорити, що почуття вдячності людини свідчить про те, що людина вміє належним чином оцінити ту милість, то добро, якусь послугу, яку їй зробили, виявлено до неї увагу. Якщо до людини проявили увагу, то людина вміє це оцінити. Вона має добре серце, вона має совість, тому що совість – це мати вдячності. І вона оцінює це. І вдячність взагалі в суспільстві має дуже високу суспільну вартість. Бо якщо люди вдячні в суспільстві, в країні, де ми живемо, то таке суспільство приречене на благословіння. Тому що вдячність породжує вдячність. А вдячність питається від такого кореня, хорошого кореня, християнського кореня, який називається любов. Отже, любов – це мати вдячності. І тому, якщо ми виявляємо вдячність, то до інших любов. Це означає, що ми виявляємо до них любов. Або ми виявляємо добре бажання послужити іншим людям, помогти їм, віддячитись, зробити їм добро. Це все одні і ті ж слова, які є подібні між собою. І саме так відбулася ця подія, яка відбулася в Луки в 17 главі. Ми читаємо подію, яка відбулася, коли стояли 10 прокажених подаль від Ісуса Христа, і вони закричали до нього, наставнику, щоб він їх зцілив. Вони попросили в нього допомоги. Зцілилися всі, але один, лише один, який знайшов в своєму серці почуття любові і вдячності до свого Творця, до того, що він йому зробив. І він прийшов і вклонившися. Це був самарянин, це була чужа людина, це не був єврей. Він вклонився йому і він показав, виявив свою вдячність. А ці 9, які не проявили свою вдячність до Христа, вони самі собі підписали переговор. Вони самі себе, якби можна було так сказати, наказали за свою невдячність. Є певні риси вдячності, є певні нюанси. Нюанси ці пов'язані з тим, що ми є всі люди, ми є живі люди. І ми любимо, щоб до нас відносились добре, щоб до нас якось проявляли уважність. Щоб нам якось оцінили то, що ми проявляємо доброту, любов до інших людей. І це нас пеняє на шляху до того, щоб робити інших людей, людям, робити добро іншим людям. Тобто, якщо людина робить добро іншому, вона хоче, щоб її замітили, щоб якось це оцінили, щоб якось це хоча б сказали словом «Дякую тобі, ти хороший брат, чи ти хороша сестра, ми бачимо, скільки ти добра робиш». Якось так людина хоче. Ви знаєте, я би так сказав, що це є
Ще людина, яка ще не є народжена свише. Бо людина, яка народжена свише, вона не хоче цього. Вона робить добро ради добра. Вона вдячна іншим людям ради Христа. І вона взагалі все робить ради любові. Ради любові до свого Всевишнього Творця. І якщо ми робимо добро, тепер інший випадок розкажу. Якщо ми робимо добро іншим людям і постійно робимо добро, то ми іноді, буває ще серед християн, отаке, такий момент, що ми ніби вимагаємо від цих людей, щоб вони нам віддячили за то добро, яке ми їм робимо. І ви знаєте, що це є дуже шкідливо, це неблагорозумно виявляти від іншої людини, щоб вона тобі віддячила добром. Тому що неможливо іншу людину спонукати до добра, до вдячності, до любові. Тому що ці почуття, вони зароджуються в серці людини. В серці іншої людини. Якщо вони там народяться, людина сама прийде і скаже тобі, наскільки я тобі вдячна, що ти мені робиш добро. Ну якщо людина цього не зробить, якщо вона не має таких почуттів любові, значить ця людина не належить Ісусу Христу. Вона не народилася свише. Вона може служити Богу все своє життя, але в серці вона не є духовною, є духовно недорозвиненою, морально недорозвиненою людиною, яка не знає Бога живого. Тому що в її серці немає любові, в її серці немає вдячності. Ми будемо читати декілька місць із Біблії. Я хочу зачитати послання апостола Павла до Колосян, 1:12. Ми будемо читати, де говориться, щоб ми дякували Отцеві, що Він вчинив нас достойними участі у спадщині святих. Які прекрасні слова! Ми вдячні Богу за те, що вчинив нас достойними у участі у спадщині, яку Він передає нам Отець наш Небесний, а також визволив в нас від темряви. Подяка, як така, вона відкриває двері тобі для Господа. Вона відкриває твої двері, твій шлях, твій промінь світла до Бога. Вона відкриває тобі двері до людини. Вона розполагає Бога до тебе. Вона, можна сказати, відкриває милість Господню до тебе. Тому що Господь обов'язково призрить на тебе, якщо ти є людина вдячна. Він обов'язково нахилить своє вухо і буде слухати твої прохання. І він вислухає, тому що він бачить, що ти є вдячна людина. Є ще такий дуже сильний нюанс вдячності і невдячності, який буде звучати приблизно так. Якщо Бог людині дає, а Бог нам всім щось дає, і це є багато позитиву, яке ми маємо в своєму житті, і ми, якщо вміємо Богу дякувати за маленьке, якщо ми маємо за мале, може ми скажемо незначне, яке ми маємо в нашому житті, то Бог нам дасть і велике. Но якщо ми в незначному, в малому, а часом ми вважаємо, що мале – це здоров'я, яке ми маємо, а здоров'я далеко не мале, яке ми всі з вами маємо. І якщо ми не вміємо навіть за своє здоров'я подякувати Богу, то де ж ми від Бога дочекаємося чогось більшого? Якщо ти невдячний в малому, то не думай, не розраховуй на те, що Бог тобі благоволить у чомусь великому. Бог нам говорить через Слово Своє і радить нам. Це написано в посланні апостола Павла до Солунян, 5:18, де написано, що постійно моліться і за все дякуйте Господові. Один вид вдячності, коли ми дякуємо Господу там за якісь велике благословіння, за якесь велике добро, за те, що я, допустим, благословений і фінансово, і благословений діточками здоровими, і ще чимось великим благословив мене Господь. Інша подяка – це подяка, коли я дякую Богові у труднощах. Тобто дякувати Богу за радість і дякувати Богу в труднощах – це два дуже різні види подяки. Котра із них сильніша? Звичайно, більш духовна і більш сильна подяка – це дякувати Господу у труднощах. Коли Господь бачить, що твоє серце вдячне Йому у труднощах, які ти переживаєш в своєму житті, як тимчасові, говориться послання апостола Петра, як чуже, якесь тимчасове, якесь ніби не наше, ми не приймаємо це. Але якщо ми дякуємо за це і приймаємо це до себе, оці випробування і ці труднощі, які є в нашому житті, то Бог, побачивши це, зробить так, що ми легко перенесемо ці труднощі, і Він виведе нас
Він виведе нас у стан благодаті, у стан великого Божого благословіння. Тобто подяка в труднощах, вона має велику силу. Подивимося на місце із Біблії, коли апостол, коли псалмоспівець Давид в 119-му псалмі написані чудові слова, 58-й вірш, я буду їх читати, де написано: «Я благаю тебе цілим серцем, учини мені милість за словом твоїм. Я розважив дороги твої, і до свідоцтв твоїх ноги свої звернув. Я спішу і борюся, і не борюся виконувати твої заповіді. Тенета безбожних мене оточили, але я не забув про закона твого. Я опівночі встаю, щоб скласти подяку тобі». Тобто псалмоспівець Давид каже, що незважаючи, що зі всіх сторін оточили мене тенета безбожних, а я дякую свому Господеві. Апостол Павло нам радить, що все, що тільки робите, словом чи ділом, все робіть в ім'я Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Такі прекрасні слова написані в Слові Святому. Тобто вдячність – це стан серця людини. Стан серця духовної людини, переродженої людини. Стан серця людини, яка знає і любить свого Небесного Отця і має з ним близькі відносини. Бо якщо людина вдячна, вона буде послушна Господеві. Вона буде виконувати Його заповіді і постанови. Вона буде прославляти Небесного Бога. Вона буде вірна Небесному Богу. І ще про таку людину можна сказати, що вона має хорошу пам'ять. Вона не забуває про то добро, яке зробив для неї Господь. А всяке добро, яке робиться або Богові нам, або ми іншим людям, воно приносить почуття радості, блаженства, задоволення людини. Людина дивиться, мені зробили добро. Адже в людині зростає радість від того, що їй зробили добро. Тепер я хочу зупинитися так коротко на протилежній рисі про невдячність. Невдячність – це дуже нехороша, негативна риса. Вона характеризує людей, які живуть і думають, що весь світ крутиться навколо них. І вони не замічають людей навколо себе. Вони думають, що я тут головний. Все мені потрібно для мене і все виключно ради мене. А інші людей не замічають, а інші люди так потребують нашої уваги. Вони потребують нашого такого до них, щоб ми звернули на них увагу свою, щоб ми їх замітили, щоб ми їх зробили якесь добро. Дуже багато людей в цьому світі потребують уважності. А невдячна ж людина – це суха, черства, нечутлива людина. Вона розуміє, якби таку людину запитати, чи ти розумієш, що тобі роблять добро? Звичайно, вона розуміє. Вона розуміє, що їй роблять добро, і тим не менше вона невдячна, бо вона швидко про це забуває, бо вона переважно зациклена сам на собі. Дивіться, коли вдячність утверджує людину в любові, то невдячність утверджує людину в її черствості, в її егоїзмі. Часом людина така образлива на весь світ, що мало уваги мені приділяють. От мало уваги їй приділяють. Вона образлива, вона вважає, що їй треба більше уваги приділяти в той час, коли вона, будучи невдячна всім іншим людям. У Римлянам, 1 глава, 21 вірш, написано про таких людей, що ці люди, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували Йому, але знікчемніли своїми думками. І запаморочилося їхнє нерозумне серце. Які ще є ризики невдячності? Є ще такі ризики невдячності, що люди, які, значить, коли людям робиш добро якесь, людина порою думає про себе високо. Думає, ну, я така достойна, хороша християнка, чи я такий достойний християнин, мені роблять добро, отак і треба. Так і треба, повинні мені робити добро, бо я того собі заслуговую. Це є також один із коренів гордості. Взагалі невдячність питається від одного великого гіркого кореня – гордість. Ви бачите, як оця гордість, скільки дрібних таких маленьких корінців він має, які підпитують його. Марно чекати вдячності від морально недорозвиненої, недуховної людини. Я ще говорю про один тип людей, дуже тяжкий тип. Хай ніхто не подумає, що я когось маю на увазі. Це є тип людей, які все своє життя будують на розрахунку. Для нього все розрахунок, строго в житті все прораховано. Він буде дружити з тобою, якщо ти йому вигідний.
Він тебе запросить в гості, якщо ти йому вигідний. Якщо ти йому не вигідний, і він понесе якусь хоч маленьку втрату, він тебе не запросить в гості. Для них люди – це засіб для досягнення якоїсь цілі. Засіб. Тобто він дивиться на людину, як на людину, як на таку, що з нього можна мати. Як можна що виграти, що можна мати цієї людини. О, якщо щось можна мати цієї людини, я з ним дружу, це мій друг. Якщо з нього нічого не можна мати, який він мій друг? Що я можу, чого я можу з ним дружити? Такі люди, навіть якщо їм можуть віддячитися, коли вже їм робиш і робиш постійно добро, якщо і зроблять тобі, віддячать тобі за то добро, яке ти їм робиш, то вони умудряються так продумати то все, що вони віддячать тобі так, що ще й самі отримують з того користь. Тобто це люди, в яких на кону матеріальна вигода. Бідні це люди. Бідні це люди, які не пізнали Бога живого. Бідні люди, люди розрахунку, які все життя будують на розрахунку. Брак по розрахунку і буквальний брак, і так брак по розрахунку. Тобто люба справа з любою людиною будується. А чи втрачу я від цього? Чи я, може, буду мати щось і виграш від цього? Що я буду з цього мати? Це є велике зло, дорогі мої. І я вже повертаюсь нарешті на тему позитивну, на тему вдячності. Ми не повинні так робити. Нікого із нас я не мав на увазі, але ми повинні робити добро. Люди, які роблять добро, це вони роблять заради самого добра, заради любові, заради Господа. Тому що є дуже кричущі випадки невдячності. Я навіть не дуже хотів говорити про випадок чорної невдячності. Це випадок такий, коли були випадки люди, інших людей спасали з вогня, виносили звідти їхніх дітей. А вони були їм невдячними. Коли ми чуємо в Донецьку випадок, що людина своїм тілом прикрила іншу людину. І взірвався снаряд, і цьому ноги відірвало. І він став калікою. Ну він невдячний, він навіть дякую не сказав цій людині. Він забув про те, що йому зробили такий хороший випадок. Дорогі мої, якщо з вами поступили по відношенню до вас якось невдячно, або навіть проявили по відношенню до вас чорну невдячність, пошкодуйте цих людей. Пошкодуйте їх, бо такі люди не отримають ніколи в своєму житті благословення, тому що це є люди, у яких на кону матеріальна вигода, гордість. Вони не знають Бога живого. Бідні, бідні вони люди. В свій час Бог таких людей накаже. Не обманюйтеся. І є цілий перелік рис людей, які царства Божого не наслідують. До них належать також в першу чергу і невдячні люди. Мало того, апостол, спочатку я прочитаю приповісті царя Соломона, де написано, хто за добром віддає злом, від дому того не відійде зло. Тобто є люди, які за добром, які йому робиш, віддають добром. То що виходить? Не робити добро чи робити нам добро? Це питання дуже сильно висвітлює апостол Петро. Я тепер прочитав послання апостола Петра, воно мені дуже сподобалось, бо воно дуже сильне. Апостола Петра, перше послання апостола Петра, я хочу зачитати другу главу з 11-12 вірш, де написані такі слова. Благаю вас, люби, як приходьки і подорожні, щоб ви здержувалися від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганими добре. Щоб за це, що вас обмовляють вони, не мов би злочинців. Ви чуєте? Ви живете серед поганів. Ви робите їм добро. Ви є приклад, зразок для них. А вони вас за це обмовляють, не мов би злочинців. Но побачивши ваші добрі діла, рано чи пізно, може, проснеться в них совість, і вони почнуть славити Бога в день відвідання. І ще хочу прочитати 15 вірш. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неуцтво нерозумних людей. Тобто, роблячи добро, ми будемо гамувати нерозумність немудрих людей. Я ще хочу сказати про вдячність. Це така хороша риса. Це така благородна риса. Це риса, яка свідчить про те, наскільки ми дозріли, як християни. Ми робимо це добро заради любові, як я вже сказав. Без всякого розрахунку. Без того, а чим він мені віддасть. Проявляючи християнську любов, виконуючи Божу заповідь, основні Божі заповіді. Люби Господа Бога всім серцем свого. І ради того, люби і ближнього свого, як себе самого, бо себе самого ми то міємо любити.
Бо написано, все, що ви зробили одному з цих малих, ви мені зробили, скаже нам Ісус, коли ми станемо перед святим Його престолом. І написано також в апостола Якова, я так скорочую вже ці слова, хто розуміє робити добро, а не робить, тому гріх. Тим більше, він не робить добро людині, яка йому зробила добро. То це подвійний гріх. Подумайте, дорогі брати і сестри. Тобто, якщо ми просто робимо добро, не чекаючи нічого взамін, ми благословені люди. А якщо людина не робить добро навіть тому, хто зробив їй добро, або велике добро, або навіть життям своїм ризикував ради неї, то є велика благословенна людина. А людина, яка не вміє віддячити за добро, вона успадкує прокляття. Подивіться, ми маємо багато випадків з Біблії великих людей. І ці всі великі люди, якраз, які я зараз перечислю, вони мало того, що дякували Богу, вони написали вдячну пісню, вдячний псалом, вдячну молитву Богові. Один із них – це Мойсей, написав пісню-молитву, коли він при ковчезі. Другий із них – це Ісус Навин, який склав вдячну пісню Господові, коли він переміг своїх ворогів. Одна із них – це Анна, котра породила Самуїла, написала вдячну пісню Господові. Якщо ви прочитаєте цю вдячну пісню, ви побачите, яка ця Анна набожна, яка вона вірна, яка вона мудра жінка, яка вона далекоглядна жінка. Вона справді, по-справжньому, вміла віддячити своєму творцю за те, що народила сина. Подивимося, який вдячний був Вартимей, син Тимеїв, який, коли він був сліпець, коли він прозрів, він був вдячний Господу, він підскакував, тримався Ісуса і гучним голосом хвалив Його. Подивимося, який був сліпець вдячний Ісусу, де написано в Євангелії від Івана 9 глава, де він від утроби матері був сліпим, і він... Мало того, він навіть не знає точно, хто його зцілив, але він його відстоює. Він його відстоює перед фарисеями, садукеями і книжниками, які зібралися проти нього, щоб, розумієте, щоб докорити йому, що тут з тобою таке сталося, як то ти так прозрів. Він каже, я вам вже розказував, як, може і ви хочете стати його учнями? А вони кажуть йому, то ти його учень, а ми учнімося. І вигнали його геть, і не боявся він, що вижнуть його синагоги, тому що серце його було переповнене вдячності. Дорогі брати і сестри, сам Ісус подав нам приклад, щоб нам бути вдячними. В посланні апостола в Євангелії від Матвія, 15 глава, 36 вірш на завершення, я читаю ці слова, що Ісус взяв 7 хлібів і рибу і віддав подяку Богу. Ісус перш за все, що робив, Він віддав подяку Богові. Він переломив, дав ученикам своїм, а ученики народові передали далі. Вчимося бути вдячними, бо це дуже благородна риса. І біймося невдячні, як вогню. І поспівчуваємо невдячним людям, тому що горе їм і біда їм. А Господь нас всіх хай благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте не подякуємо Йому.